Друзі, з вами Нікі, і ми будемо грати Сарочі, все саме побачив. Все. Коротше, ми будемо грати Бостіні 2. Я вже все підготувався, прям тільки що купив шлем. О, ні. Телефончик. Що з тобою? Окей, це трошки дивнувате начало, но нічого. Зараз ми все зробимо. Так, значить, і так. Ну що ж, я поки зараз вам все покажу. Я поки з мечами, но оце то, що мені дуже подобається. Я просто думаю, що я уверен, що я побіджу м'ясника цими мечами. Взагалі, в мене ці броня хороша. Я думаю, що ми його виграємо. Ну, коротше, давайте вже не тренчити, а давайте вже битись. От я всіх побив. Вот, я не сумніваюсь, моє, в мене ще якийсь читер дурний. Так, окей. Окей. Опа. Попа. Шньопа. Маньопа. Все, тобі капець. М'ясничок. Що, в ножку поранився? Вибач, я не знав, що ти такий ніжний у нас. Бум. Що, поранився, що? Трошки підлаги, але нічого. О, ні, кровотечення! Благай мене! О, ні! Благай мене! Зря ти сюди повернувся. У мене молнія улучена повністю. Як... Бляха. Кунаю, як я тільки що всі потратив. У мать твою. Не переживайте, ми його виграємо. От привалив. Прямо ж добре стало. Та ти слабак. Мені з начальником тяжче було. Оказується, слабак. Я й не знав, що от нас цей м'ясничок такий слабачок, що я його навіть цими мечами побив. От який обрадується цей його, ще, кстати, улюблені оружки тут. Ну, на цьому м'яснику був. Він вже з осою б'ється. Вже взагалі не з осою, а з цим. З вдовою, бо то, що він осу вчора побив. Бляха! Ах, ти ж пісюняра. Пісюняр. О, блін. Пересрав, звісно. А! Фух. Бом. Бом. Нет! Кровотечення. А, мать твою, блін. Ох, лошара, ти така не... Чиста. Нечиста сила. Що, обктовкся? Да, чи що? А, блін. А, блін. Пожалуйста, не мирай. Еть. Та представляй... Назад! Нет! Я продав. Ну нічого, це тільки другий раунд був. Ну, у нас ще попереді два раунди. Впереді. Зараз ми його виграємо сеньку без всяких проблем. Не переживайте. Головне не переживання і все буде хорошо. Так. Бум. Бум. А, як чітко зацідив. Блін, це якась взривчатка, це що в юкі є, блін. Получай.
Але в мене ще є суперзброя. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бумка. Бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Це в кого свіже м'ясо? У мене, звісно ж. Я вам зараз покажу, як це м'ясо зготовити. Так, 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 так. Нет, нет, нет. Нет. Ах ти ж пісюн малий. Такий жирний. А, як добре, прямо сючок. А, нет, моя магія. А, нет, не умирай. Не умирай. Я тебе виграю, я знаю, що я виграю. А нет, значить програю. Нет, не здавайся без бою, не здавайся. І я виграв. Є ще й град. Град. Прям не витримую. Так, ну давайте, я вже прям ближче коло телефона, бо того, що в мене галас там. Так, ну я виграю, я должен це зробити, просто должен. Ну що ти зробиш мені? Ну що ти мені зробиш? Ну що, що, що? Наб'єш мені по пиці? Що ти мені зробиш? Ну що? Ай, коротше, я, напевно, не буду говорити, бо того, що мені якось ніякого говорити під час бою. Так, так. Так, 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 і так, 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 ну, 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 давай, ні, пісюн мене вдарив. Бум, да, яке хороше чуття. Що це таке було? Ні, мать твою, що больной? Ну, я должен виграти, я не должен програти. Нет. Є! Град! Град! Ми виграли м'ясника. Клас. І свеже м'ясо, я це вже знаю. Бо юки проходив. Ну. Ой, да, юки. Да. Просто. Так, ну. 9000. Ух ти, шичка. Как так? Є за... Замана мені убирайся без сполу. Безплатне м'ясо, ну поняв. Хорошо. Ну а що замагало, що? Оса! Ну, мене залагало якраз ще. Ну, який... А, ой, телефончик не падає. Я буду тебе сварити. Месть. Месть. О, профіль, 19 уровень. Є! Мої алмази, де мої алмази? Получить, ізучить. Так, які оружки? Ну, показуй тобі глуби, я вже не витримую. Скачать. Все одно быстренько скачається, не переживайте. Ну. А, ні, не так, як у м'ясника. Ну, значить, треба почекати. Зараз ми быстренько почекаємо. І все в нас буде. Кстати, давайте поговоримо вже про Юкіну ігру, яку він казав. Я вже її почти половину пройшов, бо то, що він, ну, у нього нема такої ігри на телефоні, ну, я її вже половину, вже на другій страничці я пройшов вже її, вже на третій даже страничці я її пройшов. Це просто клас. Ну, звісно, у нього нема времени, так що я думаю, ай, там він то має ту ігру знімати довго, він просто пару серій поснімаю і все. Так. Ну. Хардкор, хочу хардкор зараз, може. Ні, я не хочу знімати щось зараз хардкор,
Правда, ну давайте вже чекаємо, тому що ми вже по шті загрузилися. Ну, 3, 2, 1, ні, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, бум! Є, скачався. Так, тепер що ми будемо робити? Заходимо. Окей. Ну, яка рушка. Які рушки. Клинки. Клинки. Вау. Топори. Міч. Який. Булавець. Який юк. Я хотів купити сокера. Він вже цю сокеру купив на моїх очах. Оце цю лайну. Так що. Оцю штуку я знаю. Я знаю цю штуку. Цю штуку, мабуть, цього булави купимо. Ну, коротше, все купимо. Все. Ой. Ой. Звичайно. Окей. Окей, що тут? Окей. Я не читер. Ну, тікайте. Тікайте. Все. Ого, 10 тисяч, так мало. Я її зараз куплю навіть. Так, у мене скільки стоїть? 32, а тут 39. Беремо. Купити. Ух ти ж, яка. Ой, боже мій. Ну і просто клас. Ого, а це що штука робить? Якась лайно. Новий шлем у нас. Новий шлем. О, де. Це ж. Оце сокера, що на першому лайні. Ну ладно, всім спасибо за. Або зіграємо один матч, да? Ну ладно, всем спасибо за просмотр, с вами Вартим Рот и всем некий, и всем пока.